Закарпатським апеляційним судом частково задоволено апеляційну скаргу прокуратури області щодо одного з підозрюваних у наркоторгівлі, якого затримали в ході спецоперації 17 вересня 2019-го. Наразі скасовано діючий запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту та обрано новий у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави в розмірі 80 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Нагадаємо, прокуратура Закарпаття оскаржила ухвали слідчих судів Ужгородського міськрайонного суду щодо обраних запобіжних заходів дев'яти підозрюваних у наркоторгівлі. У поданих скаргах прокурор просить скасувати ухвали судів Ужгородського міськрайонного суду та постановити нові, якими обрати запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі не менше 500 прожиткових мінімумів, що становить близько 960 тисяч гривень. За апеляційною скаргою прокуратури одного з підозрюваних в наркоторгівлі залишено під варту із можливістю внесення застави майже 600 тисяч гривень. Закарпатським апеляційним судом частково задоволено апеляційну скаргу прокуратури стосовно жгородця громадянина, затриманого 17 вересня 2019 року у ході спецоперації за підозрою в наркоторгівлі. Нагадаємо, тоді йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави близько 144 тисячі гривень. Наразі обрано новий запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застав. В розмірі близько 570 тисяч гривень. Під час судового засідання прокурор наголосив на тяжкості інкримінованого злочину та суспільній небезпеці, яку він становить. Крім того, прокурор просив врахувати те, що підозрюваний є обвинуваченим ще й у двох інших кримінальних провадженнях, які наразі слухаються в судах. Тривалий час судові засідання в цих справах не проводились у зв'язку з наявкою з одного з обвинувачених, без участі якого розгляд справи є неможливим. Наразі вказаний закарпатець вже оголошений в розшук у наступних судових засіданнях у цих справах, що відбудуться 16 жовтня в Ужгородському міськрайонному суді та 21 жовтня в Мукатівському міськрайонному тоді прокуратура ініціюватиме питання звернення застави в дохід держави та зміну запобіжного заходу, обвинуваченому на тримання під вартою. Нагадаємо, 17 вересня 2019 року прокуратура Закарпатської області спільно з УСБУ та ГУНП в Закарпатській області викрила та затримала дев'ятьох закарпатців, що підозрюються у незаконному зберіганні збуті наркотичних та психотропних речовин на території Тячівського, Ужгородського та Мукачівського районів.